Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам, і всім людям благої волі. Тема нинішньої передачі – «Русини і Ялтинська конференція 1945 года». На днях на Закарпаття із пастирським візитом прибув предстоятель Української православної церкви канонічної і в Хуському кафедральному новому соборі освятив іконостас і поздравив митрополита Марка із 70-літтям. Як пройшли церковні торжества? Предстоятель Української православної церкви канонічної, блаженніший Онуфрій в Хуському кафедральному новому соборі дійсно завершив богослуження і освятив іконостас. Після літургії поздравив митрополита Марка Хуського і Виноградовського із його ювілеєм – 70-літтям. Блаженніший Онуфрій обратився к віруючим в соборі, який був повний людей, словом проповіді. Народ щиро прийняв блаженнішого з любов'ю, ведь ми всі знаємо, який подвиг несе наш предстоятель, скільки треба сили і мудрості, терпіння і дипломатії, доброго знання історії, вірності канонам церкви, який має понести і витримати наш блаженніший. Люди то знають, і в молитвах своїх весь храм молився о неспосланні Божих помощей, многолітства блаженнішому і уже ювіляру митрополиту Марку. 9 архієреїв прийшов на праздник і своїм присутністю проявили радость і уваження. І праздник був величественний, унікальний, благодатний. Це був як праздник торжества святого православ'я на Мараморщині. Напомню, що у тяжкі часи для православної церкви на Закарпатті, Подкарпатській Руси, іменно Мараморщина оставалася завжди у більшості православною і ніколи не відступила від вірності кирло-мефодіївській традиції. І так праздник завершився величественним многоліттям, як сказав блаженніший Онуфрій з любов'ю, а тепер поспівайте ото по-вашому, по-закарпатськи. Многое літа блаженнішому Онуфрію, і многое літа імениннику нашому Марку, і многое літа всім архієреям, і всім нашим священникам і Божому народу. У Оксфорді 24 новембра 2021 года издали книгу за афонського старця Авакума Вакарова із Закарпаття. Як могла так високо оцінитися ця книга? В Оксфорді дійсно іздали книгу про афонського старця Авакума Вакарова. Він є етнічний русин із Подкарпатської Руси. Він являвся учасником і, звісно, православного святого і учеником. Він являвся учеником і, звісно, православного святого преподобного Силуана Афонського. А на Афон попав у часи Чехословакії, коли наша Подкарпатська Русь, як Національна Республіка Русинів, перебувала у Чеській Федерації. І коли молоді русини прийшли на Афон, то має в паспортах як русини, греки то розуміли як руські. Бо всі русини завжди рахували, що русин є один, а народ руський. Так їх там прийняли за руських, і вони в трудні часи для Афона, особливо у 70-ті роки, сохранили Пантелей монастир від розорення. І нині історія славить подвиг русинов, серед них і старець Афонський Авакум, про якого була іздана книга. Проведена була міжнародна конференція, організована нашою Мукачево-Ужгородською єпархією разом з Київською духовною академією і з університетом. Ну і головне, що ми ще раз подивилися на славну нашу історію. Історію подкарпатських русинов, які завжди були там, де потребувалася допомога. Напомню, що іменно
Етнічний русин митрополит Лавр був ініціатором воз'єднання зарубежної церкви православної з Руською православною церквою. Іменно етнічні русини нині составляють більшинство Словацької православної церкви, хоча, напомню, словаки етнічно то чисті римо-католики, а іменно етнічні русини, як часть Карпато-Руської церкви, нині стали тепер Словацька православна церква, також і Польська православна церква костяком наші русини лемки. То же саме може і вісти і в Румунії більшість русинів православні. А так важно пам'ятати, що американська православна церква в основанні своєї організації, в історії, побудові храмів має подвиг славних наших подкарпатських русинов. Книгу її здали совмісно з британським обществом The Friends of Mine Athos, тобто «Друзі Афона», офіціальним патроном котрого є Його Величество сам принц Уельський Чарльз. Издание осуществлено дійсно по благословенню митрополита Діоклетійського Калиста, і іменно як православний богослов, професор Оксфордського університету, він і організував оту видачу цієї книги. Книга невеличка об'ємом, 108 сторінок, але які вони важні. На кожній страниці стільки много благодатних, малоізвісних архівних істочників, на примірі афонського старця Аввакума Вакарова, який спочив у 1972 році. Описана історія перебування наших подкарпатських русинов на Афоні і в сохраненні Афонського Пантелеймонового монастиря, а також в тому, що ніколи зв'язки Карпатської Руси і Афона не переривалися за всі вище 1000 літ історії Афона. Почему Сталін нарушив договоренності Ялтинської конференції 4-11 февруара 1945 года? Як знаємо, 11 февраля 1945 года закончилася Ялтинська конференція руководителів стран антигітлерівської коаліції. Но вспомнимо, що в 1943 році на Тегеранській конференції президент США Франклін Рузвельт і Йосиф Сталін, прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль обсуждали в основному проблему достиження победи над Третім Рейхом в Германії на Потсдамській конференції в кінці июля 1945 года. Всі ті зв'язки були на одно, як завершити обустройство, післявоєнне обустройство Європи. А от в Ялті приймалися основні рішення о будущому розділенню між странами-победительницями. Тобто, страни-победительниці, в тому числі СССР, мала право по зговору, по договору з другими, ділити або ставити нові границі в Європі. Не будемо казатися других границь, но именно благодаря или не благодаря этим решениям границі Подкарпатської Руси були прервані новою границею між СССР і Європою по річці Тиса. В результаті ціла Пряшівська Русь оказалася оторвана від своєї основної частини Подкарпатської Русі в центрі із Ужгородом. Перший раз в історії практично вся Європа знаходилася в руках цих трьох держав. У ноябрі 1944 року Рузвельт в четвертий раз победив на президентських виборах, і потім він вже був готовий йти на переговори. Він конкретно вже розсуждав, що буде в Європі. Хоча сама Америка, як знаємо, вступила в війну лише тоді, коли вже стало ясно, що Германія програє, але переписувалися ці троє лідери і предстоящу конференцію назвали кодовим названням «Аргонавт», легендарні греческі герої Гомера, котрі відправилися через Циллу і Харибду, тобто Босфор і Дарданелли, у Крим і Колхіду на поиски Золотого Руна. Руно, як відомо, це шерсть тонкошерстна із овець, за яким руном відправилися Рузвельт і Черчилль
до берегів Чорного моря, вияснилося так, що іменно там наша сьогоднішня незалежна Україна впервые тоді в Ялті Сталін вибив, щоб Радянська Україна і Білоруська Республіка стали членами ООН. І з того часу, коли вже розвалився Совєтський Союз, Україна нова незалежна вже автоматично була прийнята в Організацію Об'єднаних Націй. Так що для історії України Ялтинська конференція була просто унікально добра. Для нас, русинов, Ялтинська конференція вспоминається про те, що колись вже завершили переговори, всі пироги поділили, границі поставили. Вдруг Рузвельт говорить таке слово: «Ну, що будемо робити з Подкарпатською Руссю?» А Сталін поникав на них і повів: «Ну, кить нікому не треба, я Подкарпатську Русь беру собі». Так і Сталін то зробив, коли у 45-му році міжнародним договором від 29 юня, придуманим договором про Закарпатську Україну, Подкарпатську Русь, була приєднана Республіка Національна Русинов к Совєтському Союзу. Но, к сожалению, коли вона мала вступати в силу этот договор, 21 января 46 года Президіум Верховної Ради Української Комуністичної Республіки свершив акт анексії. І була наша республіка, була окупована тоді властю УССР, українськими комуністами, і була організована вже лише не республіка, а проста адміністративна Закарпатська область. Цю назву, думаємо, і сам Сталін і придумав. Ялтинська Кримська конференція союзних держав у февралю 45-го года, втора по счету, така многостороння встріча лідерів трьох цих держав, прийняла рішення, щоб провести у Європі нові границі і указали, хто де буде мати пізніше вплив. Бог благословляє нам вспомнити, Ялта була інтересна тим, що нинішня незалежна Україна, наша держава, яку ми любимо і поважаємо, вона якраз тоді отримала можливість стати членом ООН. І в тому постарався Сталін. На жаль, історики то нинішньо або скривають, або не розуміють. А для нас, русинов, уви, це було проблематично, бо іменно там, на Ялтинській конференції, були заплановані ті границі, які і нині є, але вони по-живому розділили один народ, котрий живе в центрі Європи, русини, карпатські русини, ту границю по Тисі. Часть русинів оказалася у Румунії, часть у Мадярщині, часть у Словакії. В Словакії взагалі Пряшівська Русь була одрізана, ну і часть Лемковина польська нинішня. Но ми не робимо з того велику проблему. Ми ісходимо того, що є. Іменно 1 грудня 1991 року русини Закарпаття проголосували за создання раніше не существувавшої незалежної України, і в ній договорилися мати свій статус. Почомусь то не вийшло, почому Київ проігнорував волю народу, це будемо говорити далі, але в будь-якому випадку історію треба знати. В Україні історії настоящі бояться смерти. Повторюся, у нашій Україні настоящої, правдивої історії бояться смерти. І хто вспоминає справедливу історію або вспоминає той же демократичний референдум 1 грудня 1991 року, всіх тих об'являють сепаратистами, але в останнє час навіть ворогами Родини. Ми, що б нас не робили з нами, які б угрози не ставляли, ми все кажемо, ми добре знаємо історію. Але не історію теперішню українську 30-річну. Ми маємо історію радянську, а до радянську, до української ще 1000 років. Ми маємо добру історичну пам'ять, добротний язик, не язичіє, не видумка, а чистий, красивий, благодатний слав'яно-руський язик древній, котрим ми владіємо всі від колибелі до смерти,
бо наші мами, русинки, нам таку дають можливість. І так, Ялта 45. І вопрос русинов донині стоїть відкритим, тому що тоді в Ялті було об'явлено і обіцяно, що Росія, Совєтський Союз, не буде претендувати на територію Чехословакії. Пообіцяли, а не зробили. Український 4-й фронт, як зайшов на територію Чехословакії, освободили Ужгород 25 октября і об'явили, що то вже не земля Чехії, Словакії і Подкарпатської Руси, а споконвічно українська. Уви, треба знати добре документи і ніколи за них не забувати. Ми тепер в складі незалежної України, але завжди напоминаємо, недовершені юридичні вопроси завжди бувають більш опасними, чим вспоминання про них. Цей вопрос за Ялту 45 сформувався із інтерв'ю поважного у нас чоловіка Алекса Роута, який родився у Мукачеві, уже давно живе у Сполучених Штатах. І ми знайшли його інтерв'ю 2016 року, де він оповів, що у 1985 році у США признавали ще із 1946 року, що Закарпаття, Подкарпатська Русь є законна автономна частина Чехословакії, а не СССР. Як можеш оцінити таку інформацію від пана Роута для нас днеска? Во-первых, ми віримо Алексу Роуту, бо він достойний того. А по-другому, ото правда, що США навіть закон прийняли про поневолені нації в СССР, в тому числі рахувалися то і русини. Жаль, що після 91-го року США ані раз ото саме не вспомнили про ту саму анексію Подкарпатської Руси Сталіном, а рішили все в Вашингтоні забити і на великий жаль русинов і їх проблеми забили. А наоборот подержували 30-літню насильственну асиміляцію русинов в незалежній Україні. І до днеска гонення на русинов 91-го року, а з 2008 року навіть судові процеси були. На жаль, Госдеп в Америці так і не замітив, і ніхто із правових організацій Америки то не осудив. Алекс Роут, до речі, вважаємий чоловік в Україні, а тому його інтерв'ю про нас, як його не признавали за ним, що він родився в СССР, а казали відкрито, родився він в Чехословакії. І тут дає нам оцінку цінну, бо цілий світ знав, що Подкарпатська Русь, Закарпаття анексувала радянська Україна незаконно. Дійсно, Алекс Роут отримав премію України як людина року, затим міжнародну премію в галузі благодійництва та меценатства. Ну, от іще пару документів за вагомий особистий внесок у розвиток українсько-угорського співробітництва у гуманітарній та економічній сфері. От там читаємо в документах: постановляю нагородити орденом за заслуги другої степені Роута Алексія, почесного консула України у місті Сегет, підпис Ющенко. Потім за вагомий особий внесок у зміцненні економічних зв'язків між Україною та США постановляю нагородити за заслуги третьої ступені Алекса Роута, президент Ющенко. Потім ще награда нагородити його заслуги першого ступеня вже Янукович. Нагородити орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня підпис Порошенко. Господи, хто з наших людей такі мав нагороди? Ну і от, наконець, нагородили Роута Шандора, тепер уже почесного генерального консула України в Угорщині, підпис Зеленський. І от по документах США із 1978 року він, Алекс Роут, родився в Мукачеві, но не в СССР, у СССР, а по думці американців на території суверенної Чехословакії, якої право суверенності було нарушено радянською комуністичною Україною. Скажу ще, жаль, що США оказалися непослідовними в цьому вопросі до кінця.
Бо до 1990 року признавали вже Закарпаття, Подкарпатська Русь грубо анексована Сталіном у 46-му годі, а вже після 91-го року хіба ли може по результатах референдуму республіканського регіонального цей край оказався в составі України. Ну, Україна в лиці безвідповідальних властей до днес так і не осудила злочинні діяння українських комуністів із 46-го року по 91-й рік за анексію Подкарпатської Руси, за всі злочини діяння проти русинської нації, проти ЧССР, а також проти того, що забрали у русинів школи, язик, культуру і 80 тисяч радянські українські комуністи, які володіли українською мовою, 80 тисяч русинов направили у концлагеря совєтські. От наоборот, всі злочини Сталіна, Берії, Хрущова, Брежнєва і других НКВДістів, котрі були зроблені в Закарпатті, нинішня Україна чомусь щиро простила. А їх діяння українських комуністів про насильственне присоединення СССР часті суверенної Чехословакії видала за споконвічне бажання міфічних українців Закарпаття воз'єднатися із совєтськими сталінськими українцями, часть котрих, звісно, пропустили через сталінські концлагеря смерти. Но русини і так вижили, і вижили достойно, обладая неуничтожимим правом народа на самоопределення. Самоопределення не тільки міжнародне право, а й все право Божє, природнє право. З ними днес позирають сміло русини в будущее, оставаяся великими друзями України, де ми голосували за создання цієї держави, тому що це держава не лише українська чи українців, а й держава русинів. Уви, чому так не думають нинішні політикани, остається гадати. Но за те, що вони так ведуть себе, давно много проіграли і нанесли великий урон міжнародному авторитету нашої держави. Ми знаємо за 3 візити Бенеша на Подкарпатську Русь. Які вопроси рішалися ним у ті часи? Перший раз Едвард Бенеш приїхав до Ужгорода у статусі прем'єр-міністра Чехословакії 30 децембра 21 року. У ресторані готеля «Корона» то совершалося там всі урочистості. За даними різних газет, на цей день на бенкет були прикликані до 80 гостів. То є самі поважні люди, в тому числі духовенство. Другий раз Едуард Бенеш, уже в статусі міністра заграничних справ Чехословакії, прийшов до Ужгорода 12 февраля 26 року. Третій раз свій візит Бенеш наніс 3 мая 34 року. Но то був візит на той час, коли він був міністром іще закордонних справ Чехословакії, а й цю дату свою він обрав із-за того, бо у маю 34 року Подкарпатська Русь празднувала 15-ліття приєднання Подкарпатської Руси, свободне приєднання до новообразованої Чехословакії. Вони тут вели від числа 8 мая, коли делегація краю у Празі дала знати президентові Масарикові про рішення Центральної Руської Народної Ради в Ужгороді щодо добровольного приєднання до Чехословакії. В тих условиях було сказано, що русинська нація, яка обладає правом на самоопределення, тимчасово делегує Празі часть своїх національних прав в області армії, банки і границі. Все остальное – школи і управління власть – оставалося за русинами. У 1935 році Бенеш став другим президентом ЧСР і готував собі через 2 роки ще раз прийти, но осінню 1937 року умер перший президент. Через рік уже теж планував прийти Едвард Бенеш, но в 1938 році осінню почалися віденські арбітражі, Мюнхенський зговор, або ті договоренності,
І вже Едварду Бенешу, як президентові, вже не було ніч до діла до поїздок у Подкарпатську Русь, тому він мусив бути вдома, слідкувати за всім, що проїсходить. Но вже в 1938 році президент Едвард Бенеш порозумів, чехи поступили явно грубо відносно Подкарпатської Руси, за те, що вони тягнули із повним наданням реальної національної автономії. Автономія русинів була, але вона була вписана в Конституцію Чехословакії. Но реально її реалізація протягнулася аж до 1938 року, коли чехи поняли, що їхня наглость проти русинів грозить їм і розпадом держави. Це би мали всі пам'ятати правителі всіх держав. Я споминаю один случай, як в докладі одного чоловіка, історика, було сказано: і русинський народ, котрі в державі його вважали, він був оплотом. Но люба держава, котра не визнавала русинів, неумолимо потром їх тратила. Після того, як Мюнхенський зговор було рішено передати судити німцям, то вже у 5 жовтня 1938 році він, Бенеш, склав повноваження президента і повністю лишив територію Чехії, одійшов. Більше Бенеш у нашому краю ніколи не був, на жаль, який грубо предав Сталіну і тогдашньому українському комуністичному режиму. І зато русини завжди споминають із болем недальновидність Едварда Бенеша. 3 рази був на Подкарпатській Русі, 3 рази бачив живий народ, мудрий, мирний, і йшов отсюда з чеською злобою не дати повної реалізації статуса республіки. Но ми теж кажемо, сюди приходили в совєтське время з Києва партійні боси, всякі там Щербицькі і прочії. І вони бачили той народ, але не давали тому народу право називатися по його названню русини. Прийшла незалежна Україна, скільки разів і тут були президенти. Президенти були в Ужгороді многократно, бачили мирний, розумний народ. І до сих пор з Києва йде груба антизакарпатська, антирусинська політика. Хто ж є в Закарпаттю? Сепаратисти, вороги України, промадярські, промосковські, проафриканські. Хоча ми засвідчили за 30 років, що той Україні в Закарпатті вже є проукраїнський народ, котрий любить цю державу, невзирає на її такі глупості, на такі закони, котрі просто гублять і людей, і історію, і нашу економіку. Ми розуміємо, що влада України – це не Україна ще. Влада або держава – це ми, народ, а тому держимося у єдинстві з цією державою наповними. Едвард Бенеш був тот чоловік, котрий нас предав. Предали нас і українські комуністи, грубо предали. Предають нас і нинішні, нібито націоналісти з Києва, вони скоріше бізнесмени, чим державотворці. Раз Бенеш склав повноваження і вже не міг встановитися в статусі президента, то чому Сталін його у 1945 році признав за президента і заставив підписувати договор із Москвою? Бенеш зложив все повномочі так, що дійсно вже при желанні би вернути собі, уже сам би то не міг зробити. Но то, що Сталін його вернув до президентства, а сам Бенеш, як незаконний уже президент Чехословакії, призначив собі міністром Філінгера, теж незаконно. І от їх обох заставили в Москві підписати злочасний документ міжнародного договору про так звану Закарпатську Україну, яка по тексту договору по Конституції Чехословакії іменується Подкарпатська Русь. От 29 июня 1945 року. Но то ясно, що воно же сам договор незаконний. Сталін спішив приєднувати Подкарпатську Русь, доки ще не успівали США і Англія тому помішати.
Ведь Сталін зато і робив такі помилки, грубі помилки, бо не видів другого пуття. Да, в його руках був перший і останній з їх народних комітетів, де був прийнятий той маніфест, який підписували люди, нібито за муку підписуються, а комуністи українські робили, що то вони підписуються за воз'єднання з матір'ю Україною. Так обманювали наших людей. Возможно, і Верховна Рада нині України за то до днес і не ратифікувала цей договор, міжнародний договор, бо порахували, що він незаконний був з самого початку. Незаконний був президент Бенеш. Возможно, Верховна Рада України за то до днес і не ратифікувала цей договор як законний в Україні, бо він був явно з самого початку незаконний. Ну туди як і чим рахувати Закарпаття частю СРСР, УРСР, а нині в Україні? Єдиний документ приналежності Закарпаття Подкарпатської Руси до України – результати двоєдиного державотворчого референдуму 1 децембра 1991 року, де 92,5% людей, жителів краю, проголосували на плебісциті, тобто тайне голосування, за створення нової держави незалежної України, яка раніше ніколи не существувала. І 78% проголосували, це в основному були русини, за спеціальний автономний статус Закарпаття в составі нової, создающоїся поки України. Тобто за воссоздання до совєтського, до радянського, до українського статусу Закарпаття як Національної Республіки Подкарпатська Русь. Удивительно, обзивки русинов Закарпаття в той час, коли готовився той референдум, і желаючих мати автономію називали сепаратистами, то ті обзивки не мали просто смисла, бо їх обзивки сепаратистами, той, що русинів називали сепаратистами, і ще не существуючої України, держави, то удивительно, яка була така тоді команда комуністів, тоді, котрі творили той референдум, щоб не дати Закарпаттю, Подкарпатської Руси, вернути свій статус. Ну, як поляки судили лемков-русинов за те, що вони провозгласили свою Лемковську-Руську республіку, але вони її проголосили до того, як сама Польща встановила свій державний статус. І коли судили лемків-русинов на суді, то їх судили за ізмену родині Польщі, котрої ще не було. І русинов називали тоді, в 91-му році, сепаратистами нової держави, якої ще не було. Безсмислиця. Но безсмислиця завжди була у тих націоналістів і донині. Коли слухаєш їх, то таке впечатлення, як будто там яка шизофренія розділяє, бо одно говорять, а друге роблять. Однак влада України не ратифікувала ні договор від 29 июня 1945 року, що може читати положительним. Ми з тим согласні. Но, на жаль, сам державотворчий референдум в повній мірі нова держава Україна і власті, близорукі власті, грубо і безумно проігнорували. Особливо другий пункт регіонального законного по закону від 03 июля 1991 року закону УССР про референдум республіканський і місцевий, референдуму Закарпатського, результати котрого і до днеска легітимні, но не визнані або ігноруються. Цим Київ создав собі неопродолимі проблеми. Непродолимі проблеми тим, що доки тот перший референдум не буде реалізований, завжди весь мір буде позирати на Закарпаття точно так, як американці позирали на статус Закарпаття в составі СССР, УССР, що підтвердив Алекс Роуд. Американці йому повіли, ки ти родився у 78-му, значить ти родився на території Чехословакії. І нині світ дивиться, що буде робити Київ. Якщо не реалізує референдум, не прийме до уваги волю народу, та би випустив усіх націоналістів у масках із зброєю, ніч не зробить. Тому що недавно виборча комісія України, коли споминала про той референдум, заявила,
що результати референдуму вступили в силу і їх невозможно відмінити. Як сміялися наші люди з одного нашого місного москаля, котрий хотів, вроді диплом має юриста, а от судом хотів відмінити результати референдуму. Він, навіть, тоді не був на уроках, коли студенти учили, що результати референдуму законні, невозможно відмінити. Недавно виборча комісія, ще раз скажу, підтвердила, що результати референдуму 1 грудня 1991 року вступили в силу і ніяким, і ніким не можуть бути відмінені. Тобто, воля народу нашого Закарпаття в другому пункті референдуму є легітимна і юридично в силі. Ну от дивіться, з 2008 року до 2012 року нас, русинов, котрі провели перший і другий європейські конгреси подкарпатських русинов, тягали нас майже 600 людей по судам, по СБУ, за те, що ми просто вспомнили про референдум. Вдумайтеся, вспомнили за референдум, потребували його реалізації сразу сепаратисти і змінники Родини. За подобні бесіди і днесь судять. Ну, вже не як сепаратисти, а увиділи, що то маловато. Змінники Родини. Це гонення на русинов Європа і світ називає, ну, скажімо так, як цитую по вираженню одного юриста, всеукраїнська, антирусинська, 30-літня злочинна шизофренія, роздвоєння. Ведь і в Європу йдуть, і хочуть бути великими, славними, і друг свої злочини проти народу русинов ніяк не можуть відмінити. Їх поступки пестрять злобою і грубейшим неуваженням до європейських законів. А всім, хто їм правду в очі каже, дзвонять у спецслужби, а ті, як піонери, єсть, возбуждають головне діло. А відкривши головне діло, не можуть закрити. Треба чоловікові вгрожати, признайся, 50% ти понизи мене награди або злочина. А якщо відказуєшся, по повню судять ні за що. Ну і то буде колись видано, буде предано судам народа нашого. Ні один із тих людей, із суддів, котрі, наприклад, як суддя, котрий мене судив, взяв впровадження діло неподсудне. Не було складу злочину, просто не було. А він взяв. Нас не цікавить, заставили ти, не заставили, щось був довжен, але його 4-річні тягання у судах свідчили про те, що уже тоді держава засвідчила зруйновану судову систему. Правда, потім теперішня говорить, що при Януковичу була. Ні. При Януковичу мене суд судив, і всі повірили націоналісти, добрий Янукович, бо судив русинов. А в другому недобрий. Це означає, що повально в Україні люди не знають правових основ. А значить, коли їх випускають тих хлопчиків на вулицю в масках, ясно, що за гроші їх пускають. Ними хочуть напудити людей. Ну ніколи нас, русинов, жителів Закарпаття, напудити не може. Бо ми просто кажемо правду. Є референдум, є його наслідки правові. І які би москалі у нас не приходили тут правити, демонструючи свою неграмотність, правову неграмотність, ми ще раз напоминаємо в'єдно з виборчою комісією в Україні, що результати референдуму з моменту їх опублікування органом, який їх проводив, вступають в силу і приймають силу закону. А тому не треба було просити Верховну Раду внести зміни в Конституцію. Автоматично ся мали вкласти без всяких умов. Уви, 30 років происходить ігнорація. Ну що ж, рано чи пізно ми віримо, що така реалізація результату референдуму відбудеться. Найби то було мирно і розумно, і согласії із центра. Так всім би було ліпше.
На вашу позитивну передачу за то, як православні Закарпаття Подкарпатської Руси у 1947 годі протестували проти гонінь радянсько-української влади проти уніатів, главний політичний священник і монах Галицької уніатської церкви на Галичині проявив чомусь безпідставне обурення. І за що? Замість того, що увидівши нашу програму про те, як православна церква у Закарпаттю проявила протест проти замаху на греко-католицького єпископа Теодора Ромжу, і аби поблагодарити організаторів передачі, галицький уніатський монах закликав, вдумайтеся, СБУ проти нас. І натравив проти нас СБУ, а там піонери, там тільки їх кличе зразу біжать. Так СБУ, яке відношення має до передачі, в якій ми кажемо, що православні протестували проти української комуністичної влади, яка зробила замах проти Теодора Ромжі, якого потім і добили вже в лікарні, коли галицька монашка, підкреслюю, галицька монашка якраз пішла, причому знаємо точно, що вона ще була і уніатка, дала укол смертельний Теодору Ромжі. Хто з нами не согласний, давайте докажіть нам обратное, но іменно этот момент був страшний. Православні протестували. І от за те, що православний єпископ і духовенство протестували проти гонення, проти уніатів, навіть єпископа православного забрали і відвели. За 30 років незалежної України і без закликів до СБУ спішить до русинів і ціпляється до кожного слова, до кожного строчки в інтернеті, з погрозами, судами. Но ж тому така деструктивна позиція цього галицького уніатського монаха тяжко порозуміти. Хоча така поведінка і такі пісульки галицьких уніатських монахів свідчать про їх слабу віру в Бога, про сильну безконтрольну русофобію і русинофобію та незнання історії навіть своєї Галичини, руської Галичини, Галицької Русі, галицького язика, галицької красної культури. Вони не знають. Їм витравили то все. Не говоря вже про вище тисячолітню історію Карпатської Руси, що нині називається сталінсько-комуністичним терміном Закарпаття, який, до речі, підпадає до переміни по закону про декомунізацію. Відаєте, чому для цього монаха із Галичини так неприйнятний, явний християнський подвиг православного духовенства на захист уніатів не восприйнявся. Напомню, що за свої протести проти репресій, убивства Ромжі, мукачівський православний єпископ Сидорук пострадав від НКВД і був переведений із Закарпаття в другі регіони. Ще один аргумент приходить нам на думку. Цей протест православного єпископа в 47 році проти гонення на уніатську церкву не вкладається в нинішню брехливу парадигму Галицько-уніатської церкви і їх пропаганди проти канонічної православної церкви в Україні, та взагалі проти православних. Вони всіх поважають, всіх люблять, кроме канонічних православної церкви, тобто благодатної церкви не люблять і не признають. Фактично, як підтверджують дослідники, унія придумана Римом була як інструмент приготовлення православних русинов до латинства через унію. А через уніатство русинов Папа Римський, як пам'ятаєте, споминаємо, колись сказав, що через вас, мої русини, ми підемо і на Велику Росію. В будь-якому випадку, неприйнятний той заклик монаха уніата Галицького, коли він осуждає всіх доносчиків во врем'я Сталіна, а виявився таким нині у наш час і не поганьбився показати своє ім'я, що він і нині доносчик. Куди? Обратив бися до преси. Ні, до спецслужб, котрої так нині кишить, як нам казали, людьми із унії. 3/4 лічного состава, як нам казали, там уже греко-католики, уніати, котрі
будуть завжди лоббувати іменно інтереси унії. Но наші православних інтереси лоббірує Христос Господь. І ми в цьому отношенні не маємо потреби, щоб нам якісь спецслужби наші питання лоббірували. Невже греко-католики не розуміють, що у Закарпатті після війни православна церква, яка сама була гонима уже із сатанинської революції 1917 року, не могла ініціювати ані гонення, ані переслідування уніатів? Такое не можемо сказати саме про унію, яка сама була введена насильственним путем силою польської держави і армії, а при Австро-Венгрії саме унія ініціювала гонення і репресії проти подкарпатських русинов, організувалися великі страшні судові процеси проти русинів, які верталися в свою рідну віру православну, яких і не обманювала нова хитра назва уніатської церкви, назвали себе Православна Восточна. Бо вже в 1921 році, вже при Чехословакії, іменно русини встановили свою тисячолітню Карпато-Руську православну церкву Восточну. Так вона і була реєстрована законами в Чехословакії. От уніати спішно і свою унію стали називати Православна Восточна, що ясно і многократно читаємо в письмах єпископа Петра Гебея. Унія починає із уніатського єпископа Фірцака, була активним ініціатором гонення, репресій, навіть судових процесів, ув'язнень і навіть фізичних тортур над православними русинами, а тому, в тому числі над дітьми, як, наприклад, то було, як молодих юних дівчат у Ізі загнали мадярські жандари по приказу уніатського попа в крижану воду ріки коло Ізи, заставляє їх одречися від православної віри і церкви і вернутися в унію. То факти задокументовані, і між ними, тими дівчатами, була Юлія Прокоп, яку так мадярські ті штандари збили до полусмерти, вже її викинули на обочину, що вона вже мертва. Чудом вся оставала жива, і вернули її, виходили її. І на початку ХХ століття на зборах греко-католицького духовенства в Мараморос-Сігеті уніатське духовенство вирішило публічно і організовано все обратитися до католицького австро-мадярського уряду із просьбою силою придушити православний рух русинов Карпатської Руси. Вдумайтеся, силою придушити. Це то ті, котрі плачуть, що їх силою вдавив Сталін. А що вони творили самі? Наджупан Мараморського комітету барон Джігмон Переній пообіцяв здійснити акції проти православних русинов і почав підготовку великого антиправославного судового процесу, як некий такий, щоб пострясло всіх, щоб перепудив усіх. У села, де немало проявилося православне движення, простих місних людей із унії православ'я, було відправлено добавочні загони жандарів і воєнних. Вони проводили обиск, творили побої, угрожали, а непокорних русинов, простих селян арестовували і навіть вибивали з них признання в діяльності на користь царської Росії. Такое признание будуть вибивати НКВДисти. Такое признание, к сожалению, і нині у карних органах практикується великим позором. І коти то роблять, вони ніколи не указували пальцем на НКВД, коли роблять те ж самое. Нині вибиває з людей признання, що вони не робили. Або, наприклад, приписували, що їхнє требування православ'я – антидержавна агітація. Проти кого? Проти австрійського імператора. Я споминаю, як недавно засудили чоловіка у одній з областей України, котрий подер фотографію Порошенка. Суд засудив. За що? А так просто, подер, так судили і наших. Не вважають австрійського імператора. Хоча православні русини казали, ми законопослушні. А по закону можемо бути православними. Що ви нам такое ліпите? Ви, як ліпили австро-венгерські русинам, злочини, котрі вони не творили,
Як ліпили нам совєтська система, радянська система з їх КГБ, ліпили русинам различні злочини, як нині СБУ позорно робить, ліпить нам злочини, 30 років гудять, як та шарманка, а в Закарпаттю є сепаратизм і не маючи ні одного доказу. Ні одного, підкреслю, ні одного доказу. Ціпляються до віддільних виражень і висказувань, но точного, хоча б єдиного акта закликів так і не знайшли. Правда, вони не ганьбляться. Як один казав, будеться ли ганьбити кобилка, котра перекинула віз? Звісно, ні. Так і порушники не ганьбляться. Тому що ті, котрі вже ліплять людям злочин, які вони не творили, то крайні злочинці, то прокляті від Господа, і такі люди, обися генеральськими погонами прикривали, Царства Божого ніколи вже не наслідують. Славу будуть мати, а царства нет. Вспомнили сте письма єпископа уніатського Петра Гебея. Який там язик і дух писем і посланій? Вспомнили ми його письма. Знаєте, я читаю ті письма, находимо, во-первых, чистий літературний язик русину. Не якоїсь язичі, не якоїсь думаної, а так, як ми красно писали, говорили тоді, так і нині, думаю, сохранимо свій язик русинський на завтра. Ну, друге, як він точно називає народ русинами, а цілий народ, народ руський під Карпатами. Чому низька потомки його все-то забили? Дійсно, читає письма Петра Гебея, видиме чистого русина, який ніколи ні під яким видом не рахує себе українцем, хоча на Подкарпатській Русі уже тоді явилася проукраїнська просвіта, та й Волошин постепенно, священник уніатський, приймав українську орієнтацію. Давайте процитуємо пару писем єпископа Петра Гебея. От лист перший, як він пише. «Ваше Високопреосвященство, милостивий Отець, мы, подкарпатские русини, всегда глубоко почитали и любили вас. Сиротинець приготовились ми вже не тільки, що чим скорше хотіти, бо я отворити в Ужгороді хочу для наших бідних руських сирот. Прошу вашого Високопреосвященство, так як і Преосвященного каудатора Іосифа, щоб новий кодекс юрис, канонікс, тобто канони, котрі не относяться на нашу греко-католицьку церкву під Карпатами, були приспособлені к нашій церкві обряду, щоб пак всі ми, греко-католики Подкарпатської Руси, Югославії, Америки, підписали і в'єдно могли просити Святий Римський престол підтвердити то для нас. В Ужгороді 7 децембра 24 год Петро Гебей. Ну от іще одне письмо, друге. Ваша Екселенція, милостивий, глубоковажаємий отець митрополит, з щирим любов'ю к вам, наповненим серцем, привітаю к вашу екселенцію від імені капітули, кліра і подкарпатського руського народу по поводу 25-го ювілея вашого душепастирського преосвященства. Но ім'я вашої екселенції записано й туй на землі в серцях подкарпатського руського народа і духовенства. Небеса весело і звіщають днес цілому руському народові, і ми, подкарпатські русини, хорошо знаємо, що ціла ваша життя є сплошний подвиг безперервного служення, желання Спасителя да будуть ці єдино. Подпись єпископ Гебей, рік 26. І ще одне письмо. Мож послухати, бо унікальні слова. Ваша екселенція, на многое благое літо, на славу Божу, на пользу церкви нашої Восточної, замітьте, нашої церкви Восточної, і на превелику радость нашого руського народа, так під Карпатами, як і за Карпатами в Ужгороді, 29-й вже рік. Давайте ще один лист. Наміряв бися я перед цілим світом документувати нашу віддану любов к вашому високопреосвященству і братському народу руському в Галичині. Братському народу руському в Галичині. Це 1930 рік. Хоча рядом уже бігають із Галичини
всякі проповідники української мови. Однако для Петра Гебея за горами руський народ Галичини. І ще один лист, може достатньо буде. Ваша екселенція, певна наша надія, що наш подкарпатський руський народ ізясь увидить на праздник Божої Матері на Чернечій горі великого святителя. Остаюся в Собранцях, Купелі, 1930 рік, смиренний слуга і брат Петро Гебей, єпископ Мукачівський. Можна ще давайте іще один лист, інтересний. Слава Ісусу Христу, ваша екселенція, разом прошу великого Бога, да поддержить вашу екселенцію на славу нашої Восточної церкви. Замітьте, знову уніатську церкву називає Восточною церкви. І на радость нашу на много літа з глибоким поклоном остаюся в Ужгороді Петро Гебей. Ми віримо, що Господь благословляє нам видіти, як і у греко-католицькій церкві, коли вони увиділи, що православні русини встановили свою Карпато-Руську церкву православну Восточну і так і зареєстрували, вони зразу і самі стали свою греко-католицьку церкву називати Восточна. У Смарагдовій мережі України в районі полонини Боржави намічається постройка вітрової електростанції із системою горних дорог, вирізанням ліса, знищення горних ґрунтів, то пряма угроза екологічних загрязнень. Кое-що там готовить зло для наших Карпат. Українська частина Смарагдової мережі Європи розробляється, напомню, з 2009 року. Вона включає територію особливого природоохоронного інтересу. Так по-англійськи звучить Areas of Special Conservation Interest. Прикладом є нинішня ситуація із захистом полонини Боржава від плану будівництва вітрової електростанції. Від ясно, що там вітри там можуть бути, але така електростанція губить, перериє одну частину гори повністю, бо потрібно рити дорогу, проводити лінії передач, а мощніші вітровики на горах мало того, що одгонять місних птиць і всяку тварину лісову, а ще й перелітні птиці, котрі летять із севера на юг, вони відсідають на наших горах відпочити, і вони теж будуть ізгнані. І цілий світ все обратив внимання. Замітьте, не в Києві підняли вопрос, що не можеш. В Києві казали, айно, робіть бізнес прежде всього. І на цей час отримати оборону наймальовничішої полонини України подається фактично лише завдяки втручанню Бернської конвенції. Це позор. Бернська конвенція предписує сохраняти, робити все. Світ піднявся. Напомню, що ми заключили угоду із Асоціацією з Європою і підписали, що будемо все робити по-європейськи. А ні. Ліса нині закарпатські так вирізають вандали, котрі засіли в київських таких там власних кабінетах. При зговорі із європейськими вандалами, там сують чиновники, і тільки Бернська конвенція приглашає і мудрі люди, котрі думають за завтра. Виявляється, в Києві не є людей, котрі думають за завтра. Просять, щоб остановити ці строїтельства. Відповідно до угоди, Україна зобов'язується поступово наближати своє законодавство, а вона у тому почти стоїть на місці, особливо в питаннях національних меншин, особливо вся Європа визнає русинов, 20 держав визнають русинов, Європа свободно визнає русинов, в Україні русинов визнають сепаратистами, ворогами і поддаються судовим репресіям. На жаль, як київські вандали, так і європейські вирізують Карпати під чисту, і хто посміє їх критикувати, це помішати їм, то різати, тут же спецслужби і суди судять, клеять людям сепаратизм і зміну родині, будучи, можливо, соучасниками тим злодіянням, коли вирізаються Карпати. Якого живого чоловіка не болить серце, коли видять, як зрізають ті дерева, які дають
воздух не лише Закарпаттю, а й всій Україні і Європі. Як би добре було, щоб Україна, котра нині не може свободно йти у Крим, пішла би в Закарпаття, туй би создати условия всім нашим українцям, котрі не мають, наприклад, сили, можливості за границю піти, або далі піти би в Закарпаття, туй пожити, подихати воздухом, попити водички. Ні, що треба різати, тому що вандали і безбожники нічого не бояться. Но ми віримо, що хоч під давленням світової общественності нам удасться сохранити Карпати від київських вандалів, які там сіли у владні кабінети і прикривають свої злочини, уви, місними сообщниками. Ми їх знаємо по імені, по фаміліям. Уви, многі з них давно вже заслужили, щоб їм дали відповідну кару. Но, уви, кроме Господа, нині їх ніхто не карає. 5 апреля 2016 года Закарпатська обласна рада на третій сесії 7-го скликання прийняла рішення номер 259, якої його основне требування. 5 апреля 2016 року, а то вже 5 років пішло, війде в історію нашої дипломатії як дійсно високое, свідомое рішення депутатів обласної ради. Воно так звучить про звернення Закарпатської обласної ради щодо, добавлю, обов'язкового згідно результату референдуму, внесення змін в Конституцію України та закони України з метою надання широких адміністративних і фінансових повноважень органам місцевого самоврядування. Вони так і пишуть, що відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування України, обласна рада вирішила звернутися до президента, тоді ще Порошенка, до голови Верховної Ради Гройсмана, до прем'єр-міністра Яценюка. Тоді депутати писали направити звернення народним депутатам України від Закарпаття. І ті теж мало що зробили. Третє, контроль за виконанням покласти на адміністрацію профільні комісії з питань бюджету і так далі, і так далі. В тому зверненню чітко дали поняти, що на 25-му році існування держави питання, пов'язані з формуванням та наданням належним нормативним забезпеченням державного устрою, зберігають свою остроту, бо до сих пір не реалізований референдум 1 грудня 1991 року в його другій частці про всезакарпатський референдум, коли майже 550 тисяч виборців Закарпатської області або 78,6% віддали свої голоса за проголошення Закарпатської області України по тому же спеціальною самоврядною територією як суб'єкта у складі незалежної України, яка не входить в її адміністративно-територіальне утворення. Не до Івано-Франківська, не до Львова. І ще 24 січня 1992 року, тобто уже через місяць після референдуму, Закарпатська обласна рада зразу оперативно цим рішенням затвердила і прийняла звернення до Верховної Ради України про внесення змін, причому внесення змін згідно результатів референдуму. Що референдум зробив, треба було вписати. Однако до сих пір питання не реалізовано. Сьогодні громада краю продовжує сподіватися на внесення якісних, глибоких та системних змін до основного закону згідно референдуму. Удивительне письмо. Як зазначено в стратегії, є відхід від централізованої моделі управління. Світ уже не має такого. І Америка має много штатів зі своїми конституціями, і Австрія, і Германія. Уви, Україна має з тим проблему і реалізації в повній мірі положень Європейської хартії місцевого самоврядування, Європейської хартії права національних меншин. От вам, як депутати мудро підійшли до того, щоб напомнити Києву, що іменно вопрос не рішений в 91-му році, все буде давати про себе знати негативними наслідками. Із огляду на зазначене, Закарпатська обласна рада просить
невідкладно внести на кінець зміни до Конституції та законів України з метою відходу від централізованої моделі управління до дійсного місцевого самоврядування, як записано у законах і як проголосовано 1 грудня 1991 року. Ну от Київ, та всі його помічники, замість того, щоб прислухатися до волі народу, проявлену через обласну Закарпатську раду, срочно активізували проти цього звернення своїх плачених радикалів, які стали кидатися такими назвами сепаратизм, сепаратистська обласна рада, головний сепаратист Рівіс, тому подобне. І уже нам відомої 30-літньої антизакарпатської мракобесії із центра. Шкода, що Київ, будучи в злочинах, веде себе як правитель, котрий робить, що хоче. Но рано чи пізно все одно то буде мати проблему. І Закарпатська обласна рада 5 років назад то зробила, готова нині то підтвердити. І то й сталося. Нам важливо розуміти, щоб весь мір знав, і Київ, в Закарпатті живуть не радикали. Це нас травлять радикалами. Ми мирний народ, розумний народ, терпеливий народ. Ми той народ, який создав цю державу. Підкреслюю тим людям, котрі не мають слуха. Русини Закарпаття создавали Україну і для себе цю державу. І коли ця держава нами создана, переслідує нас, вона перестає бути такою. Мусить бути осознано в Києві, що воля народу є воля Божа. Голос народу, голос Божий. О, якщо б в Києві сиділи люди, хоч мало віруючі, хоч мало відповідальні за долю України. На жаль, за 30 років ми таких так і не виділи. Віримо, що, може, послідуючі будуть кращими. Хоча народ каже, надія умирає остання. На цьому передача недосказаної завершена. Будьте здорові! І з Богом святим.